Бойовики сьогодні 6 разів відкривали вогонь на Донбасі. Половина обстрілів із забороненої зброї. Ніхто із українських оборонців не постраждав, а ті, хто отримав поранення раніше, зараз проходять реабілітацію у шпиталях. В одному із таких, у Святогірську, побував Ігор Левинок. Було 2 кульових поранення. Одне по щоці і носу, друге в плечі. Русланові 28. 5 березня під час бою у Пісках 2 ворожі кулі поранили хлопця. Руслан неговіркий, сором'язливо розповідає, воює з 15-го року і це поранення не перше. Та воно вже майже зажило, мене там нічого серйозно не зачепило. Провідати солдатів завітав командувач об'єднаними силами Сергій Наєв. Руслан від генерала отримує нагороду – козацький хрест 1-го ступеня. Обов'язково одужуйте. Відпочиньте, набирайтеся сил, вони вам ще знадобляться. Дякую вам. Служимо разом. Багатьох хлопців командувач упізнає. Зустрічалися на передовій. Ми зустрічалися зимою, так? Зимою в цьому році, так. І ви запам'ятали? Ну так, ми один одного запам'ятали. Обласний шпиталь для ветеранів війни розташований у Святогірську на Донеччині. В Україні таких закладів одиниці. До російської воєнної агресії на Донбасі реабілітацію тут проходили ветерани Другої світової та діти війни. Нині до них додалися ветерани і військовослужбовці, які постраждали від сучасних окупантів. Коли рана зажила первинним натяженням, зажила рана, хворий, можна для лікування, але він не може повноцінно шаніти післяопераційний рубець. Важливий напрямок роботи цього закладу – реабілітація психологічна. Бійці в окопах часто втомлюються не стільки фізично. Через постійні обстріли та поранення нерідко солдатів підводять нерви. Потрібен простий відпочинок. І для того солдатам далеко їхати не слід. Фахівці-психологи надають відповідну інформацію. Ми забираємо таких військовослужбовців, переміщуємо їх в комфортні умови. Олексій сюди потрапив з передової на Світлодарській дузі. Стенокардія. Прописали ліки, процедури, гідромасаж. Масажі робиться відсистемно. Знімаєш масажі, дихаєш. Генерал Наєв передав закладу медичний одяг та лікарський інструментарій в рамках гуманітарного проєкту «Допомога Схід». Речі придбані на волонтерські кошти завдяки ініціативі командувача. Від початку війни лікарні та госпіталі Донбасу отримали такої допомоги майже на 6 мільйонів гривень. Я щиро вдячний вам, що ви оточили заботою наших воїнів, наших бійців, які проходять медико-психологічну реабілітацію. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер».